Село Чистилів Тернопільського району розкинулося за 7 кілометрів на північ від Тернополя. Тут проживає більше тисячі осіб, половина з яких є парафіянами церкви святого архістратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Перший камінь під фундамент теперішнього храму заклали у квітні 1989 року. Будували церкву усім селом, кошти збирали з кожного двору. Парафія, як подають літописи, була заснована десь близько від 1755 року. В тих часах це був дерев'яний храм, який простояв десь близько до початку 19 століття. Розповідають, що цей храм, який був перший храм, згорів під час необережного поводження з вогнем під час святкування якихось пасхальних свят. І наступний другий храм, який тут був на цьому місці, був побудований в 1821 році. Це був також дерев'яна церква, яка була складена із брусів, які були привезені з сусіднього села Чернихівців. І от цей храм дерев'яний постояв на протязі майже двох віків до 1986 року. Історія закінчилась його сумно, тому що в 1986 році вже радянська система, яка вже тоді відживала свій час, але все одно трималася. І от було організовано так спеціально підпал цього дерев'яного храму. Є ще свідки живі, як це відбувалося, і болюча та сторінка. Пожежники, які приїхали, розтягнули той храм, який був підпалено зсередини, щоб просто знищити на місці цієї церкви, ну і навіть пам'ять. До 1946 року відправи в цьому храмі відбувалися греко-католицькою громадою. Пізніше, в 1953 році, було громаду переведено на московське православ'я. В 1962 році храм було повністю закрито, храм святого архістратига Михаїла, і відновлено вже було аж з настанням волі незалежності вже в незалежній Україні, коли було такий стан релігійного піднесення, люди вірні збиралися в вільний час, що могли, жертвували, і так спільно побудували це, от той вже зараз діючий храм, в якому ми знаходимося. І побудували його дуже швидко, почали будову в 1989 році, майже за два роки. До 1991 року було закінчено будівництво, і теперішній наш митрополит, тоді ще він був генеральний вікарій, Василій Семенюк, посвятив ту церкву, яка є присвячена святому архістратигу Михаїлу. Цікавою є легенда-версія походження назви села. На місці Чистилова були раніше також поселення, яке під час чуми, яка тут була, майже всі мешканці вимерли. І тому люди були змушені, ті, які залишились, перейшли в інше місце. І коли вже закінчилася от та муровиця, вони повернулись на це чисте місце, де вже майже нікого не було. І так, за легендою, походить оця назва села Чистилів. Церква є однобанною. На головному куполі зображені святі євангелисти Марко, Матвей, Іван та Лука. Наш храм святого архістратига Михаїла має дуже доброго покровителя, святого архангела, провідника небесного воїнства. І в нашому народі дуже багато є храмів святого архістратига Михаїла, тому що наші предки свято вірили в те, що цей святий небесний покровитель оберігає державу, оберігає села, оберігає наш народ від тих злих сил, які не дають спокійно, нормально жити. І на запрестольному образі, який тут є в церкві, зображений той святий патрон, святий архістратиг, як завжди його зображають з таким палаючим мечем, яким він тримає, який він боровся проти тих ворогів. І так само і ми повинні, надіючись, молячись до наших заступників, і, зокрема, до святого архістратига Михаїла,
просити в нього допомоги, щоб він боровся проти тих злих сил, щоб стояв на сторожі наших сердець, не пускав туди злих якихось, може, думок, злих помислів, щоб він стояв на сторожі нашої держави, нашого суспільства, щоб своєю опікою, своєю молитвою, охороною він захищав також і нас всіх від тих злих сил, від злих якихось нахилів, і щоб допомагав нам осягнути і служити Богові так, як він служив, і щоб ми також служили йому. Храм святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви, село Чистилів Тернопільського району, гостинно відкриває двері для парафіян, продовжує вірно служити і нести Слово Боже до людей.